Добрий день, дорогі друзі. Я бачу, проблема пожовтіння пшениці озимої перед уходом в зиму. Багатьох з вас викликає дуже багато запитань, і ви їх задаєте в коментарях. То в попередньому відеоролику я пояснив одну із причин пожовтіння пшениці, але коли це з'являються такі поперечні жовті смуги на сходах, переважно це на сходах, або коли два листа на пшениці озимій, чи там інших зернових культур, чи на ярих культур відбувається, то ми з вами розібралися, що це ознаки холодового стресу. Але є і інші ознаки на рослинах. Тобто, коли рослина не так смугами жовтіє, а коли це таке поступове пожовтіння відбувається всієї рослини, починаючи з нижнього, ну і до верхнього листка. Ну, переважно це на нижніх листках. Це в початковій фазі отак от воно жовтіє, потім може бути відмирання нижнього листка, ну і верхній може залишатись зеленим. І я для прикладу покажу вам от здорові рослини, який вигляд мають. Бачите, вони інтенсивно зеленого кольору, а ці пожовтіли. Що це таке? Якщо коротко, то це азотне голодування, колеги. Це елементарне азотне голодування, яке проявляється з осені дуже-дуже часто. Тепер розберемося про причини, чого воно буває, це азотне голодування. Насамперед таке проявляється в тих місцях, де є велика кількість органічної речовини. Особливо от ви проводили коли збирання і після комбайна, де шлейф утворювався у вас подрібненої соломи чи інших органічних решток. І от на цьому шлейфі, на оцій от смузі, у вас пшениця послідуючому буде жовтіти в першу чергу. Інколи таке проявляється по полю так хаотично, плямами. Пожовтіння плямами по полю є, це теж, придивіться уважно, в цих плямах, як правило, велика кількість органічних решток. Чому? Там, де багато органічних решток, пшениця жовтіє у першу чергу. Ну, це дуже просто. Річ у тім, що для того, щоб мінералізувати цю рослинну масу, ці органічні рештки, працюють спеціальні бактерії. Ці бактерії в процесі своєї життєдіяльності поглинають велику кількість вологи і велику кількість азоту. Практично весь той азот, що є в ґрунті, бактерії беруть на себе, аби розкласти цю органічну речовину. І в результаті цього ми маємо дефіцит азоту в місцях концентрації органічних решток. Дефіциту азоту сприяють маса факторів. Ну, насамперед, як я сказав, рослинні рештки. Але це не єдина причина, чому може бути таке азотне голодування. Таке часто відбувається там, де йдуть інтенсивні опади. Навіть якщо ви внесли при посіві азот, то інтенсивні дощі його дуже швидко промивають, і рослина все одно потім відчуває дефіцит азоту на таких от ранніх етапах свого росту і розвитку. Крім того, якщо навпаки у вас посушливий регіон і немає довго дощів, це теж призводить до того, що коренева система не може засвоїти азот, який є в ґрунті, і теж відбувається таке от пожовтіння. Тобто, ну, азот, наскільки ви знаєте, дуже рухливий елемент, і його рослинам практично завжди недостатньо. І будь-які зміни температурних умов, а як в сторону потепління, так і в сторону похолодання, призводять до дефіциту азота у ґрунті, дефіциту азоту для рослин. І це небезпечно, оскільки такі от пожовтівші рослини, вони в першу чергу страждають під час зимівлі. Вони випадають, вони страждають від льодових кірок у першу чергу. Ну і ви будете мати значні втрати саме на таких от пожовтівших посівах. Для того, щоб цього не було, скажімо, для того, щоб це виправити, застосовують прикореневе азотне підживлення. Як це робити і коли це робити, я розповідав у попередніх відеороликах. Дивіться, там тема, здається, азотне підживлення озимих зернових культур. Подивіться, і там я розповідав, як це зробити. Тому, дорогі колеги, пам'ятайте, що, ну, дефіцит азоту – це небезпечно для рослин. І чим швидше ви компенсуєте нестачу азоту, тим ваша рослина, ваші озимі культури, вони встигнуть поглинути цей азот і взиму піти в здоровому зеленому кольорі, ну, як, наприклад, оці от рослини. Я ж вам бажаю гарних врожаїв.
задавайте питання. Я не на всі, на жаль, можу відповідати дуже швидко, тому що постійно в роботі, але при змозі буду відповідати. До побачення, до нових зустрічей!